Вже багато років у місті над Прутом час від часу виникають проблеми із вивезенням сміття. Останні 5 років такі послуги надавала одна сміттєзбиральна фірма. Та цьогоріч провели конкурс, у якому місто поділили на 5 лотів і визначили там переможців, зазначив заступник Коломийського міського голови. Місто ми поділили на 5 лотів при проведенні конкурсу на ТПВ для того, щоб створити якусь хоча б конкуренцію. Ми знаємо, 5 років у нас вивозило АВ «Коломия». І для конкуренції, значить, перший, другий, п'ятий лот виграло АВ «Івано-Франківськ», третій лот виграло КП «Полігон екологія». І четвертий лот ФОП «Посяка» Роман Віталійович. Після оголошення результатів комунальне господарство та підприємець одразу ж уклали угоди із міською радою. А найбільший сміттєвивізник поки пропонує свої умови міській владі. 30-го числа заключили угоди ФОП «Посяка» та КП «Полігон екологія». АВ «Івано-Франківськ» згідно законодавства взяла 10 днів на вивчення цієї угоди. Вчора вони прислали свій варіант угоди, з яким ми згідно цього варіанту багато тих таких важелів впливу на них, як візника сміття, ми втрачаємо, тому ми не згідні на їхній варіант. Тож дві фірми поки сміття вивозять, а івано-франківське підприємство лише забирає свої контейнери. У нього є час до 9 липня. Якщо угода не буде укладена, то на ринок вивезення сміття може увійти київська фірма, яка у трьох лотах була другою. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіо, компанія «Раї».